Сьогодні у випуску: Інститут сільського господарства Кропивницького району готує посівний матеріал для господарств 5 областей України. Крім Кіровоградщини, це Черкащина, це Полтавщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина. Ми готуємо для цих степових областей насінневі матеріали. До інформаційної кампанії «Забезпечені дороги» долучилась Кіровоградщина. Жителів просять не порушувати правила дорожнього руху. У Кропивницькому студентам медуніверситету не виплатили соціальну стипендію. Чому? 82-річна кропивничанка розпродує речі, щоб допомогти військовим. Гарні такі хлопці, тільки жить, тільки робить, а вони воюють. Почалася війна, я дуже плакала. Інститут сільського господарства з Кропивницького району розпочав збирати врожай озимої пшениці та аспарцету. Зібране у серпні та вересні передадуть для посівної господарствам з 5 областей України. На цьому полі збирають озиму пшеницю. Більше 13 сортів, різних екологічних груп, різних строків дозрівання. Розраховуємо на досить пристойний врожай в межах 4,5 до 6 тонн з гектар. Будемо пропонувати нашим товаровиробникам для проведення сортозаміни і сортооновлення. На цьому полі площею 8 гектарів працівники Інституту сільського господарства посіяли аспарцет. Це культура, яка використовується як кормова база у тваринництві. На цьому полі збирають аспарцет. По поживній цінності переважає навіть люцерну, а по сухостійкості значно перевищує більшість багаторічних трав. Особливо це актуально для зони степу. Взагалі в Україні селекцією даної культури займається 4-5 установ Національної академії аграрних наук України. В цьому році погодні умови склалися сприятливо для формування насіння аспарцету. Очікуємо в межах 1,3-1,4 тонни на гектар, при тому, що якщо брати минулі роки, то урожайність була на рівні 0,5-0,6 тонн на гектар. На складі зібраний врожай готують для зберігання. Перші 10 тонн цього цінного насінного матеріалу ми вже зібрали. У нас партнерів дуже багато. В різні роки було від 9 до 14 областей. Зараз ми очікуємо з 5 областей України, крім Кіровоградщини. Це Черкащина, це Полтавщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина. Ми готуємо для цих степових областей насінневі матеріали. Що аспарцет, що ячмінь, що соя, інші озимі культури. Каже, господарство з Дніпропетровської області бере посівний матеріал в інституті протягом 5 років. Ми будемо брати, я думаю, на протязі слідуючого місяця, щоб до посівної вже кампанії він був у нас. Хоча я вам чесно скажу, в цьому році посівна кампанія під великим дуже питанням, як і в нашому господарстві, так і в наших колег. Одна причина – не вистачає обігових коштів. І те, що нам наші трейдери пропонують ціну закупочну ячмінь 1800-2000 гривень. При такій ціновій політиці посівна компанія, я вам скажу, відверто під великим дуже питанням. Врожай зимих зернових в Інституті сільського господарства збиратимуть до кінця липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Це випускник Донецького медуніверситету Степан Жеребілов. Показує, минулого тижня отримав диплом. Стипендію чекає третій місяць. Я є інвалід третьої групи з дитинства. Тому мені надано право соціальної стипендії. Відтримую діти стипендію з 4-го курсу. Вона складала приблизно 1200 гривень. Живе у гуртожитку. За кімнату там щомісяця платить 800 гривень. Грошима допомагають батьки. Вони передають мені з окупованого міста Бердянськ. Коли з'являється зв'язок, вони ходять там на гору чи на здання, залазять, щоб мені відіслати кошти. Це теж пенсія моєї матері, яка на другій групі інвалідності. І вони скидують зразу з картки на картку. Щоб дізнатися, коли отримає стипендію, каже, звертався до ректора. І вони спитали, чому я мовчав до того часу, як отримав диплом. Тому що, мабуть, я розумів, що якщо я обращусь к вам або за підтримкою суспільству, мене лишать. У Кропивницький медуніверситет переїхав з Краматорська у квітні через вторгнення Росії. Поки були там, затримок з виплатою не було, пояснює керівник медуніверситету Олександр Герасименко.
Краматорськ нам виплачує соціальну стипендію через казначейство в Лимані. Казначейство звідти поїхало. Ми переїхали сюди. Значить, нам кажуть, давайте нову юридичну адресу. Нам сказали, ви переїжджаєте тимчасово, не міняєте юридичну адресу. Казначейство Лимана знаходиться десь у Кам'янці-Подільському. Для того, щоб перевести стипендію сюди, соціальну стипендію, треба було написати листа на ім'я голови військової адміністрації чи воєнної адміністрації Краматорська, щоб він підтвердив, що нас перевели, хоча є наказ міністра про переведення. Цей лист ми направили в Міністерство воєнного, тобто, вибачайте, в військову воєнну адміністрацію Кропивницького. Цей лист тут підписали. Потім вони передають це все в казначейство тут Краматорське. Краматорське казначейство, вибачайте, не Краматорське, Кропивницьке казначейство пише лист казначейство наше, те, яке там. Каже, заборгованість виникла через узгодження між установами. Зараз все вирішено з точки зору адміністративної, все підписано. І тепер чекаємо, коли казначейство дасть кошти. Але в казначейство є дуже чітка установа така, що зараз всі виплати відбуваються лише на воєнні розходи. Минулої середи Суспільне відправило інформаційний запит до Міністерства соціальної політики щодо суми заборгованості і термінів виплат. Відповіді на момент виходу сюжету в ефір не отримали. За словами керівника Донецького медичного університету Олександра Герасименка, виплатити заборговані соціальні стипендії мають до кінця липня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. На інформаційних сторінках учасників національного мультипредметного тесту з'являється інформація про час і місце його проведення. Український центр оцінювання якості освіти просить не розголошувати, де і коли його складатимуть. Від цього залежить безпека усіх учасників національного мультипредметного тесту. Пускатимуть до екзаменаційного центру за наявності паспорта громадянина України, закордонного паспорта чи документа в застосунку «Дія». Треба прийти завчасно. Запуск до центру тестування відбудеться за 30 хвилин. Перша зміна починається о 10-й, тобто о 9:30 буде запуск до центру. Друга зміна починається о 15-й. Якщо під час тестування розпочнеться повітряна тривога, то мультипредметний іспит призупинять, а його учасники перейдуть у безпечне місце. Якщо тривога триватиме менше 1 години 15 хвилин, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати тест. Якщо більше, ніж 1 година 15 хвилин, тоді учасники мають реєструватися на додаткову сесію, щоб скласти мультитест. Майже 8 тисяч першокласників підуть в школи Кіровоградщини у новому навчальному році. Він розпочнеться 1 вересня і закінчиться 30 червня. Учні навчатимуться очно, якщо в школах створять безпечні умови. Це інформація від директорки обласного департаменту освіти Ельзи Лещенко. Творчий конкурс для вступу на спеціальність «Фізична культура і спорт» проходить у спортивній залі педуніверситету. На конкурс зареєструвалися півсотні людей. Творчий конкурс необхідний для того, щоб визначити, чи є загальний рівень фізичної підготовки абітурієнта. Чи справиться він з нашими дисциплінами, такими як спортивні ігри, такими як легка атлетика, плавання і інші дисципліни, їх дуже багато. Стосовно абітурієнтів, вони складають 6 тестів. Починають з перевірки фізичної підготовки вступників. Амплітуда максимальна. 5, 6, 7. Серед 15 учасників конкурсу найбільший віджався олександрієць Матвій Глущенко. Ну, зробив я максимум 35 разів, але я вдома робив більше, 50 разів робив. Але тут не знаю, чому так. Мрію стати футболістом. Цьогоріч відмінили вправи з легкої атлетики. Це біг на різні дистанції, говорить голова комісії. Вправи творчого конкурсу адаптували, щоб їх можна було зробити вдома дистанційно. Це для тих, хто вступає на контрактній основі. Розраховані, що можуть проходити вони і очно, і на комерційну основу у нас буде проходити дистанційно. Тому такі тести зробили, які можна виконувати вдома. І зняти на відео, і хто поступає на комерцію, а не має змоги приїхати до нас, він відправляє, прикріплює до класруму своє відео, і за ними також будемо оцінювати її загальну фізичну підготовку. Кропивничанка Дар'я Григорієва каже, задоволена своїми результатами. Я вважаю, я могла краще, але ще треба тренуватися, є ще над чим працювати. Я маю невеликий зріст, тому я вважаю, мій стрибок на 1,85 м – це дуже добрий результат.
але віджимання трошки мені вдалися дуже складно, але я буду ще працювати над цим. Для вступу майбутнім тренерам потрібно скласти творчий конкурс, вчителям фізкультури – мультипредметний тест. Реєструватися на творчі конкурси на бюджет можна по 17 липня, на комерцію – з 18 липня до 15 серпня. Основна сесія творчих конкурсів на бюджет триватиме до 18 липня. Додаткова сесія для тих, хто вступає на комерційній основі – з 9 по 16 серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Когда затекало, и дыры тут были, вас не было. Когда забито было и набиралось полное это, вас не было. Когда там рушилось все, вас не было. Чего? А когда что-то тут поставилось и стоит елка, вы появились. У нас есть доручення міського голови. На комунальной власності не повинно бути. Місця загального користування не повинно бути. Це кропивничанин Віктор Ткаченко захищає зону відпочинку, яку облаштував на даху багатоповерхівки. Прибрати її звідти прийшли працівники житлово-експлуатаційної організації, спецінспекції, поліції. На даху чоловік поставив паркан, гойдалку прикрасив деревами і квітами. Бардак і мусор нікому не мішає. Хто тут може мішати? Йолки ці можуть мішати. Или покриття, де везде в наше время таким закривати. Коли було затоплено, у всіх устраювало. Коли все валяло, всіх устраювало. Порядок нікого не устраює. Всіх устраює бардак. З чоловіком спілкуються поліцейські. Людині запропонували, щоб він самостійно забрав свої речі і місце додому до себе, чи куди він вкаже, там гаражі десь йому, щоб вивезли. Ну, поки попередньо погодився. Це порушення правил утримання житлових будинків і порушення правил влаштування електроустановок і мереж. Ми зараз це все діло звідси позносимо і вивеземо, куди скаже власник. Описувати ми будемо його однозначно, щоб не було сьогодні так, а завтра він прийде і скаже, що щось тут вкрали. 50 метрів. З тої сторони 50 метрів. Парканом було б раніше. Паркан дійсно не мішає, але ж виконуємо наказ. Для себе то так, звісно, краще. А взагалі по нормам то цього робити не можна. Сусіди, яким робити нічого, просто яким непонятно, що може там помішати. Сиділи, жалувалися. Кожен працівник, хто навіть виносить отсюда щось, не розуміє взагалі, чому це роблять. Кожен, вот, хто сюди зайде, кожен не розуміє, чому. Тут что-то может что-то мешать, кому могут мешать деревья, кому могут мешать цветы в вазонах, непонятно. Но все равно делают это, потому что у них есть приказ. За влаштування зони відпочинку на даху на Віктора Ткаченка складають протокол. Цей протокол передається на засідання адміністративної комісії, і комісія виносить рішення. Штраф то, значить, від 360 до 1700. Він має звернутися в управління архітектури з заявою про те, що вони мають намір облаштувати зону відпочинку на покрівлі будинку. Їм запропонують зробити проєкт, яке там навантаження на покрівлю має бути. І все згідно проєкту, в них буде проєктна документація, згідно якої будуть внесені зміни в конструктивні елементи. Коли будуть підписи всіх власників будинку, ЖЕО не заперечує про те, що вони тут облаштують при наявності проєктної документації. Віктор Ткаченко каже, поки не вирішив, чи буде знову облаштовувати тут зону відпочинку. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Кропивницький долучився до інформаційної кампанії «За безпечні дороги». У місті розмістили бігборди з закликами не порушувати правила дорожнього руху. Дотримуватися правил, щоб зберегти час поліцейського, медика або рятувальника, які виконують інші завдання під час війни. Це ініціатива Центру демократії та верховенства права. З початком повномасштабної війни, на превеликий жаль, безпека дорожнього руху полишила наш інформаційний простір. Інформаційна кампанія наразі долучила Київ, Житомир, Кропивницький та Черкаси. І в цих містах нагадує українцям, що будь-яка ДТП, якою можна було уникнути, додає роботи поліцейським, медикам та рятувальникам. Каже, фотографій на бігбордах немає. Це також нагадування, що нині поліцейські, медики та рятувальники не мають зайвого часу на фотосесії. А зараз ми розмістили близько 30 бігбордів. Частину витрат на себе взяла громадська організація «Центр демократії та верховенства права». І загалом інформаційна кампанія нам вийшла близько 30 тисяч гривень.
На вулиці Вокзальна в Кропивницькому розмістили бігборд на підтримку поліцейських. Речник патрульної поліції каже, він за будь-які ініціативи, які закликають жителів до законослухняності, зокрема, дотримуватися правил дорожнього руху. За 6 місяців цього року на території Кіровоградської області зареєстровано 853 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 309 осіб отримали травми, а 40 осіб загинули. Для порівняння, за аналогічний період минулого року на території області зафіксовано 1114 дорожньо-транспортних пригод, у яких 283 особи отримали травми, а 25 осіб загинули. Для нас кожний виклик на лінію 102 дуже важливий, адже за кожним викликом може приховуватися дуже серйозне правопорушення або ж кримінальний злочин. У Кропивницькому таких бігбордів 3. Людина, яка керує транспортним засобом, вона має бути свідома, щоб сідати за нього. Я взагалі не реагую на такі бігборди. Це я не реагую, тому що в мене є якийсь водійський стаж. Для других, може, це має бути задуматись над якимсь для себе питанням, не сідати за кермо, бути більш уважним. Таку соціальну рекламу організатори планують розміщувати в інших областях України. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. 82-річна кропивничанка Лідія Домрова щодня на цій лавці продає речі, які має вдома. Це хустки, серветки, скатертини. Жінка перенесла інсульт, має порушення мови, але каже, хоче бути корисною під час війни. Що може, новеньке продаю, і люди помають 5, 10, 20, що дасть. На зароблені гроші купує шкарпетки для українських бійців. Гарні такі хлопці, тільки жить, тільки робить. А вони воюють. Почалася війна. Я дуже плакала. Була маленька, була війна, а тепер 8 років. За 2 місяці жінка передала українським бійцям 220 пар шкарпеток. Біжать хлопці. Кажу, дитину, я гукаю, іди до мене. Кажу, нема коли, минутку. Кажу, ми їздимо на Луганське, Я віддала. Носочки, мене обняв, я плакала, мені теж плакала. І побіг. Кропивничанка Анастасія Тарасюк живе неподалік. Каже, щодня бачить пенсіонерку, яка торгує на одному й тому ж місці. Незважаючи на свій похилий вік, незважаючи на те, що вона хвора, кожного дня йде сюди. Це таке дуже маленьке, але, знаєте, до серця. Потрібно у зв'язку з тим, що не тільки Збройні Сили допомагають нам вижити, але й ми маємо допомагати їм. Дізнавшись про вчинок пенсіонерки, віддячити її вирішили кропивницькі нацгвардійці. Бабушка допомагає на ЗСУ, військовослужбовців Збройних Сил, Національної гвардії України, поліції. Ми вирішили допомогти їй теж. Невелике, але продуктовий подарок для неї. Зате дякуємо за те, що є в нас такі люди, які підтримують військовослужбовців такі тяжкі для нас часи. Вона надіється на те, що перемога буде за нами. Бери одіг. Жінка каже, допомагатиме захисникам, поки вистачить сили. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Чемпіонат України з футболу стартує 23 серпня, у День державного прапора. Учасниками чемпіонату прем'єр-ліги стануть 16 команд, серед яких 2 клуба з Кіровоградщини – Олександрія та Інгулець селища Петрове. Нині Міністерство молоді та спорту спільно з Українською асоціацією футболу затверджують список стадіонів, які прийматимуть матчі чемпіонату. Це 10 стадіонів Києва, Київської області, Львова та Ужгорода. Саме головне, що може бути – це безпека. Тому обов'язково, щоб поруч з стадіоном було сховище. Ще приблизно 5-7 хвилин було часу, щоб всі футболісти з тренерами, вони за 5 хвилин були вже в сховищі. І всі матчі будуть відбуватися без глядачів. Це не вговорюється, тому що ми ж розуміємо, якщо буде багато глядачів на матчах, то звісно, що часу не буде йти в сховище. Чи може будуть ці матчі вже розпочинатися не так пізно ввечері, щоб був час потім повернутися на стадіон. Але якщо буде матч не закінчений, то вже будемо дивитись на коли його можна буде продовжувати.